Державний бюджет прийняли, а отже ми з вами можемо порахувати, якими будуть податки для ФОП у наступному 2024 році. Обговоримо не тільки єдиний податок, а й ЄСВ та розрахунок витрат по податках на працівників. І крім того, обговоримо ріст лімітів обороту та ще деякі інші показники, щоб розуміти, до чого готуватись та чого чекати. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Цього року державний бюджет на 2024 рік прийняли під законопроектом з красивим номером 100 тисяч. Це було зроблено 9 листопада, тобто досить вчасно і не під ялинку. Згідно прийнятого документу, в 2024 році двічі буде зростати мінімальна заробітна плата з 1 січня до 700, а потім з 1 квітня і до кінця року 8 тисяч. Нагадаю, зараз у 2023 році мінімалка 6700. Всі ФОПи дуже добре знають, що вони залежні від цих показників, бо саме від нього відходять всі параметри діяльності ФОПу. І давайте почнемо коротко проговорювати ліміти обороту для ФОПів. Нагадаю, що ліміт обороту ФОП визначається від розміру мінімальної заробітної плати на початок року. У нас також мінімалка росте і в квітні, але це на ліміт жодним чином не вплине. На цій табличці для вас чітко продемонстрував поточні у 2023 році ліміти ФОПів та ті ліміти, які будуть у 2024 році. Як бачимо, перша-друга група має несуттєвий ріст, а найбільш суттєвий ріст має третя група. Перша група зможе задекларувати 1 185 тисяч 700 гривень, друга група зможе задекларувати обороти до 5 921 тисячі 400 гривень, ну і третя група 8 285 тисяч 700 гривень за календарний рік. Знаю, що багато хто з вас чекає і ріст ФОП на загальній системі оподаткування у контексті можливості ставати неплатником ПДВ, але він є фіксованим і надалі залишається 1 мільйон гривень та не росте в залежності від мінімалки. Також у зв'язку з мінімалкою, очевидно, ростуть і податки. Почнемо із податків ФОП самого за себе. Нагадаю, що єдиний податок визначається, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати на початок року, а ЄСВ треба платити в залежності від розміру мінімалки в конкретному місяці пропорційно до цієї мінімалки. На табличці знову бачите контраст по податках у 2024 та 2023 роках. ФОП на першій групі буде платити податок у розмірі 10% від суми прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 302 гривні 80 копійок. ФОП друга група буде платити 1420 гривень, а третя група і далі 3-5% в залежності від обраної ставки. Нагадаю, що єдиний податок для перших-других груп визначає саме місцева влада, тому цифра відсотку в таблиці вказана максимальна. Якщо ваша місцева влада встановила меншу цифру, платите ту, що встановила саме ваша місцева громада. Тепер занурюємося у цифри ЄСВ. З 1 січня 2024 року по 1 квітня 2024 року включно ЄСВ буде 1562 гривні. А от з 1 квітня до кінця року суттєво виросте до 1760 гривень. Тобто ріст від поточної ставки ЄСВ аж на 286 гривень, що насправді не дуже мало. Нагадаю, пільгою по ЄСВ і надалі можна користуватися, вона залишається актуальною на цілий 2024 рік. Законодавство самостійно дозволяє обирати, платити ЄСВ чи не платити. Цю норму не скасували. Продовжимо занурюватись у цифри 2024 року і хочу показати, скільки максимально податку заплатять ФОПи у 2024 році. На цій табличці бачите максимальну суму сплати ФОП єдиного податку за всі 12 місяців. Перша група сплатить 3633 гривні, друга група сплатить 17 тисяч, третя група, якщо буде максимум використовувати весь свій ліміт обороту, то сплатить аж 414 285 гривень єдиного податку. Можемо також одразу і порівняти з максимальною ставкою у 2023 році, для того, щоб у вас був контраст розуміння, які відбуваються зміни у цих цифрах. Повністю аналогічну калькуляцію робимо і для ЄСВ у 2024 та 2023 роках. Якщо б ФОП платив ЄСВ у 2023 році, то сплатив би 17 688 гривень. А у 2024 році сплатить 20 526 гривень, тобто орієнтовно 3 тисячі гривень більше, ніж за попередній рік буде сплата ЄСВ. Якщо ви будете брати найманих працівників на мінімальну заробітну плату, то теж маю для вас калькуляцію по податках, що ви потратите, щоб ви мали чітке уявлення своїх затрат на наступний рік.
Працівник на мінімалці 700 гривень з 1 січня по 1 квітня буде обходитися у сплаті ПДФО 1278 гривень, військовий збір 106 гривень 50 копійок, ЄСВ 1562 гривні. Разом всіх податків на 2946 гривень 50 копійок в місяць. Далі з 1 квітня калькуляція росте. ПДФО 1440 гривень, військовий збір 120 та ЄСВ 1760 гривень. Що у підсумку 3320 гривень податку за одного працівника в місяць з 1 квітня. Якщо не зрозумілі цифри, ставте паузу і читайте слайд детальніше. Якщо взяти за цілий рік вартість по податках за одного найманого працівника, то вийде 38719 гривень 50 копійок, якщо він буде на мінімальній заробітній платі. Нагадаю, сукупно єдиного податку за рік ФОП на другій групі заплатить 17 тисяч з копійками за себе та ЄСВ 20 тисяч гривень за себе, тобто разом 37 500 з копійками. І бачите порівняння по витратах на ФОП другу групу та найманого працівника у контрасті. Також я обіцяв обговорити і інші показники, на які впливає мінімалка. Одні з найбільш ключових – це, звичайно, що штраф за порушення трудового законодавства. Найбільш ключове порушення – це, звичайно, що допуск працівника до роботи без оформлення. Єдинник і далі має попередження за перше порушення, за друге порушення – штраф 30 мінімалок, тобто 213 тисяч з 1 січня і 240 тисяч з 1 квітня. Загальник з першого разу отримує штраф 10 мінімалок, тобто 71 тисячу з 1 січня та 80 тисяч з 1 квітня, а далі штраф, як і у єдинника, так і у загальника, однакові за друге порушення, які я проговорив. Податок на розкіш типу податку на нерухоме майно та дорогі автівки теж міняється в залежності від розміру мінімальної заробітної плати. За кожен квадратний метр нерухомості зазвичай місцеві ради встановлюють податок у розмірі 1-1,5% від мінімалки. Тобто в цьому році це буде 71 гривня і більше за ваші надмірні квадрати. Податок на дорогі автомобілі фіксований, але від розміру мінімалки насправді міняється вартість авто, які підпадають під категорію дорогих і під сплату цього податку. Вища мінімалка, дорожчі авто підпадають під цю категорію. Проте в будь-якому випадку перелік авто визначає Мінекономіки. І також нагадаю, що ні по податку на нерухомість, ні по податку на дорогі автівки, ні ФОП, ні фізичні особи не подають жодних звітів, документів, заяв чи ще чогось, а лише чекають нарахування від податкової в електронному кабінеті або ж паперового листа на пошту. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити одразу на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.